А на Прикарпатті стрес знімають музикою. Там є унікальне село, де у кожній хаті хтось неодмінно грає на сопілці. Традицію цю передають із покоління у покоління. Звідки така любов саме до цього інструмента, з'ясувала Жанна Дучак. У будинку культури лісного Хлібичина репетиція в розпалі. Юні сопілкарі розучують новий музичний твір без жодних нот. Незнайому мелодію сприймають і відтворюють на слух. Два рази ре мінор, одну частину ре мінор, одна частина. Два рази ре мінор, тоді половину соль мінор і назад знову ре мінор. Через карантин музиканти збираються маленьким гуртом. Усього в ансамблі майже 70 людей. Половина – основний склад, решта – підготовча та середні групи. Восьмикласниця Оля виступає нині в концертному складі. Хоча вперше до рук сопілку взяла лише 4 роки тому. Каже, почула, як на ній грає старший брат. І то було кохання з першого звуку. А вже за рік сама зуміла зіграти першу мелодію. Брат допомагав грати. Найважче – це, напевно, почати грати, найперше це ноти. Вивчити ноти треба було. Схожа історія знайомства з цим народним інструментом і в інших учасників ансамблю. Майже в кожного вдома хтось грав на сопілці. У мене почала займатися сопілкою мама, пізніше уже брат. Мама була тільки за того, що я ніби продовжила її, як це так сказати, традицію. А започаткував її в лісному Хлібичині, сам того не знаючи, ось цей чоловік. Майже 40 років тому він, тоді ще молодий випускник музичного училища, схотів створити в рідному селі те, що більше не було б нікого. Його аматорський ансамбль сопілкарів і досі єдиний на все Прикарпаття. Я закінчив училище. І там мій викладач порадив мені, якщо я буду працювати в художній самодіяльності, то робити те, що ні в кого нема. Перший склад колективу, пригадує чоловік, налічував 8 музикантів. Це були переважно учні, в яких він вів уроки в школі. Та з часом сопілка так приглянулася місцевим, що нині в селі немає жодної сім'ї, де б хтось не грав на ній. У цьому ансамблі займався колись мій син, займалася моя невістка. Я маю велику надію, що Бог дасть дочекатися внуків, мої внуки теж ще будуть грати у цьому ансамблі. Це є наша візитівка. Унікальність колективу в тому, що жоден з його учасників не має музичної освіти. Утім, це не заважає ансамблю щоразу на конкурсах брати призові місця. На останньому міжнародному фестивалі, який відбувся в Одесі, вони зайняли перше місце в номінації «Гра на народних музичних інструментах», обійшовши професійні міські колективи. Їхній секрет успіху простий, каже керівник. Уроджений музичний слух і пам'ять. Вони вже відчувають мелодію. Коли в них є вже в голові мелодія, вони вже переносять його на інструмент. За роки існування ансамбль побував уже в різних куточках країни. Виступали навіть в Палаці України, представляли область. Основний склад колективу постійно оновлюється, бо після закінчення школи в багатьох на творчість не вистачає часу. Та чимало таки залишаються. Олег і за студентських років, і зараз, працюючи електромонтером, не полишає гри на сопілці і навіть бере участь в концертах. Хочеться якось навчити. Нове покоління хоче навчитися малих дітей, щось показати, щось допомогти, щоб було легше. Мануче дуже важко, коли дітей є там, допустимо, 40-50 чоловік. Це важко. Інструментами та сценічними костюмами колектив забезпечений, закупили благодійники. Єдине, про що мріють сьогодні сопілкарі, щоб вони змогли знову виступати. А ще про новий автобус для своїх гастрольних поїздок. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.